В Україні за минулу добу додалося 11627 інфікованих. Померло 387 людей. Одужало 18442. Нині рівень захворюваності в нашій країні на 42% вищий, ніж середньоєвропейський, зазначають фахівці. Тим часом вакцинація просувається досі повільно. Першою дозою щепили понад 629 тисяч людей, другою – лише 10. Водночас очільник МОЗ Максим Степанов повідомив, що вже завтра до України прибуде 500 тисяч доз китайської вакцини «Коронавак». Про ситуацію в регіонах – далі в репортажі. Харківщина – лідерка в Україні за кількістю нових випадків – понад 1200 за добу. 33 людини померли. Лікарні завантажені хворими. Недужі з низькою ситуацією часто не можуть домогтися госпіталізації. При цьому на свята міська рада планує скасувати обмеження. Однак епідеміологи застерігають – у такому випадку вже через два тижні захворюваність може знову зрости. І місто навряд чи вийде з червоної зони. Кількість і перехворілих – це менше 10% населення області, щеплених ще менше. Тому немає колективного імунітету на сьогодні для стримання епідемії. Натомість у Дніпрі карантин продовжили до кінця червня. Місто залишається у помаранчевій зоні. Старші класи навчатимуться дистанційно. Не працюватимуть дискотеки і нічні клуби. Пільговий проїзд у транспорті лише в першій половині дня. Усе через високу коронавірусну статистику. За добу тут найбільша смертність в Україні – 42 жертви. Понад тисячі людей заразилися. Дедалі більше хворих потребують інтенсивної терапії. У стаціонарах на одного лікаря припадає по два десятки пацієнтів. Ковідний корпус заповнений на 80-85%. Реанімація на 150%. Серед лідерів за темпами інфікування – Київ. Завчора 30 смертей, 940 недужих. До лікарень з ковідом підозрою потрапили майже 350 пацієнтів. У столиці, як і по всій країні, почали щеплювати людей віком понад 65 років. Мотиви? А які можуть бути мотиви, якщо така заболіваємость, скільки смертей? У мене ще діти, внуки, щоб не так заразились вони, і щоб я могла їм ще допомогти в чомусь. А на Одещині готовність опорних лікарень до вакцинації проінспектував головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Перевірив кабінети щеплення на півночі області, в амбулаторіях Любашівки, Подільська та Роздільної. За останню добу вакцинували майже 2700 людей. А ще кілька тижнів тому Одещина була серед регіонів із найнижчим рівнем щеплення. Були готові до проведення щеплення і проводили щеплення. У всіх була наявна вакцина, всі пройшли відповідне навчання і у всіх був сформований як мінімум 50 людей список. Як результат, ми бачимо значне зростання кількості проведених щеплень. Натомість на Рівненщині імунізація проходить доволі повільно. Загалом вакцинували понад 18 тисяч жителів. Це менше 2% від усього населення області. Відсоток, звичайно, для формування колективного імунітету несерйозний, м'яко кажучи, але ми сподіваємося, що надалі ми будемо нарощувати наші активності. Поширення ковіду на Рівненщині вдалося трохи стримати. За добу менше 400 випадків, хоча госпіталізацій доволі багато. Медики побоюються, що після свят і вихідних знову хворих більшатиме. Тож закликають українців максимально берегтися, дотримуватись дистанції і носити маски. Христина Ангельовська, Тетяна Доцяк, Назар Бурхан, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.